Балада про Чорнобильське село на слова Олекси Гайдалака була створена композитором у 1991 році. Виконує лауреатський український конкурс Юлія Бойко, власна центра заслужена директора мистецтв України Оксани Герасименко, власна показу заслуженої артистки України, доцента Гаврош Галини Іванівни. Лугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зірка стає, дочка вечерять подає, а мати хоче намочати, так соловейко дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все. Тільки дівчата та соловейка не забула.